Фармадол. Таблетки від головного болю. Нарешті. Сніданок не чоловічий, а комбінований. Це прекрасно. Сніданок спільний. Готують і чоловіки, і жінки. Друзі, я знаю, ви цього давно хотіли, ви давно доскучали, казали, що ж Неля і Люда нічого не роблять, руки в них не з того міста ростуть. От сьогодні будуть з того міста, будемо будемо готувати. Злі язики так кажуть. Салати два. Хто вперше бачить Нелю на кухні, я вам скажу, я вже бачив, з того все росте. Причому неодноразово, до речі, там якщо ви раптом прогавили. Все нормально. Ми два салати сьогодні готуємо. Я готую рецепт з помідорами і м'ятою, а Неля готує солодкі з м'ятою. М'ято всьому голова, ми обов'язково про це сьогодні поговоримо. Це унікальний продукт, який можна комбінувати з чим завгодно. У мене салат з книги рецептів Букінгемського палацу з помідорами і м'ятою. От такої. А в мене салат з бабусиного городу, знаєте, з нашого дитинства та й все. Але головний інгредієнт, справді, яким будемо прикрашати і надавати оцієї пікантності і свіжості, це реально м'ята, тому що її в світі існує більше 40 видів. І вона нереально крута. Ну, її можна додавати і в солоні страви, і в солодкі, в будь-які. Насправді, найпопулярніша, ну, я думаю, ви всі знаєте, це якраз перцева м'ята. Вона багато хто її навіть в себе на городі просто висаджує. Але насправді, якщо зануритися у світ м'яти, то 40 видів точно знайдете. Якщо вирощуєте, до речі, в себе на балконі щось або на городі, будь ласка, надсилайте, показуйте, діліться. Ми з радістю подивимося і почитаємо, що у вас є. Так, поки Єгор свої там... А що там, до речі, у Меган Гаррі? Все там у них, да? Я не знаю. Вони, здається, взяли якусь невеличку паузу, якщо я не помиляюся. Але, бачиш, після того ніяких абсолютно новин немає стосовно цього. Тому... Якось у нас, знаєш, нам своє робити. У нас тут. Ні, нам то ясно. Свої. Я ж нічого, знаєш, на нас це, знаєш, не впливає від слова зовсім. Але так просто, знаєш, там я ж просто готую за рецептом з книги Букінгемського палацу. Мабуть, буде більший. І просто розумію, що Гаррі ніколи це вже не скуштує безпосередньо від кухарів Букінгемського палацу. Давай, ну, хіба я що? Тобі поставлю цю мисочку, розповідай, що ти робиш. Я насправді нарізаю помідор так, як я особисто люблю, а не кухарі Букінгемського палацу, нарізати під салат. Я люблю великі шматки, як роблять у грецькому салаті. Насправді помідори, щоб вони максимально були, не чавились і сік не вичавлювали з себе. Класно, коли вони великими шматками. Так, ну а мені, друзі, потрібно, і в принципі ви можете так само міксувати з того, що росте на вашому городі або в саду. У нас є яблука, в нас є персики, сливи, в нас є лохина для прикраси. Обов'язково лимонний сік, який будемо використовувати. Ну і також я для пікантності трішки додам м'яти. Тому починаю все нарізати так само невеличкими шматочками. А ти знаєш, чи м'яту треба, байдуже, що в мірі це, що твій, що солодкий, що не. Не рвати, рвати була... і у неї є сік. Його треба вичавлювати фактично. Тобто це дивно звучить. От я пропоную, до речі, зараз давай я зі свого рецепту почну. Да? Ти давай, поки твій рецепт перший покажемо. Покажіть, будь ласка, рецепт на екрані, Букінгемського палацу рецепт, щоб ви розуміли, ще раз кажу, вже вп'яте. От, щоб ви розуміли, що ми там не хухри-мухри, а отак все серйозно. Так. Ой, зараз бачите, помідори, м'ята, оливкова олія, цукор, сіль, перець. Ну там на ваш смак можете ще щось додати, якусь спецію, яку дуже любите. Але пам'ятайте, що це канонічний рецепт. Не можна додавати, наприклад, дуже, ну я кажу так, не можна, все можна в цьому світі. Дуже що? Чого? Специфічні трави. От, наприклад, я вчора був у грузинському кафе, і мені жалілася дуже, дуже офіціантка, каже, що всі відмовляються, наприклад, від кінзи, від перцю, від чого там ще, від цибулі. Кажуть, на що ви прийшли в грузинський кафе, якщо ви від цього відмовляєтесь? От, це ж така основа основ. От, тут навпаки псувати не треба, тому що помідори, такі це британський салат абсолютно, от, такий трошки з колоніальним таким присмаком. Просто, щоб, знаєте, раптом рецепт з Букінгемського палацу не перетворився на старий тіфліський рецепт. Так, давайте мій рецептик тепер покажемо, що у нас там входить в інгредієнти, поки я дорізаю яблучко. Знову-таки, у нас сьогодні буде багато їжі. Нагодуємо весь наш колектив цим всім добром. Комусь солоденького, комусь солоненького, але з прохолодним м'ятним присмаком. У тебе м'ята вже прийшла в час м'яти, ні? Ні, ще трішечки не прийшло, але я тебе раптом попрошу, знаєш, мені
порвати її просто. Залюбки. І я трішки приправлю. Це кипіться, це спокоює, я вам серйозно скажу. Насправді так, якщо не поспішати, то приготування їжі може перетворитися, друзі, на певну медитацію. Ти собі нікуди не спішиш, щось своє думаєш, з гарним таким настроєм, посилом, спокійно готуєш, а потім заставляєш усіх домашніх їсти твої кулінарні експерименти. Ти ж пам'ятаєш, що ти телеведучий, ти в ефірі, і у нас обмежений час, ти ж пам'ятаєш? Не пам'ятаю, але бачиш, все так несправедливо в житті, поспішаємо постійно. Це знаєте, як на роботу спішиш теж. А у нас теж, а у нас є свої тайми. І треба теж. О, Боже, так руками треба це. Я все. Сюди дивись, одразу додам. От те, що тобі казав, треба так чавити. Ти подивись, просто така гігантська. Друзі, ви просто подивіться, яка величезна лохина. Ну, реально дуже велика. Ви бачите? Так, слухай. Це якась мутант? Не знаю. Лохина-мутант. Відбірна, мабуть, якась, але насправді дуже велика. А вона подешевшала, до речі, чи ні зараз? Так. Зараз подешевшала. На багатьох ядках вже просто є купа ж, розумієш, вже і смородина, і агрус, ну все з'явилося абсолютно тому, і попит на лохину трішечки падає. Ну так, лохина так трошки зліва стоїть, бо стільки всього прикольного зараз. От, так, ну що, у мене вже час, оливкової олії. Заправляй. Заправляти, та, о, опа. Трошечки, оп. Все, не льок, ну я фактично готовий, я тобі так скажу. Слухай, а має бути ще... Я тебе попрошу вичавити мені трішки лимону, лимонного соку, а я додам меду. Тому а що... де лимон? Чекай. Ось лежить. А, все, тоді я зніму зараз, бо в мене вже воліє. Без проблем, дивись, я це теж обожнюю. Так готуються всі морські страви. Давай, я тепер фактично просто вичавлю. Розривається і лимон і... Я, до речі, лимон теж трошки все. І в свій додам. Ідеально. Так, ну що? М'ята, ти порвав мені м'ята? А, ні, тобі не порвав. Давай, мені ж також. Я тебе попрошу, якщо що, але ж не попросила. Прошу. Давай. Руками, ні? Можна? Так, да, можна, звичайно. Якраз руками і треба. Ой, геніально. Ну, ви можете, звичайно, красиво собі приправити, але ми хочемо, щоб був прям такий гарний аромат. Так, все. Оп. Так, ну що, куштуємо, то зараз нас з'їсть редактор, замість того, що ми з'їмо салати. На тобі ложку, вже не, можна, не будемо, знаєш. Не можна терпіти ці пекельні борошна, знаєш. Давай. Без церемонії. Та давай прям з тарілки, як в дитинстві. Та ти що? Ну давай. Боже, воно сік пустило. О май гад, друзі. Пощавайте. Це дуже смачно. Оце кулінари так роблять. Ніколи так не робіть. Ніколи так не робіть. Так. А дай я твій пскуштую. Тепер швиденько солоденького. Бери ложку. Ложку твою візьму. Ага. Ні, це бомба. Люди, це просто і це бомба, правда. М'ята взагалі бомбічно додає смаку. Клас. М'ята? Чому голова? Не реклами, якщо у нас є редактор, не буде ведучих в програмі. І ми повертаємось.